Нині у Хмельницькій інфекційній лікарні знаходяться 53 пацієнти із підтвердженим діагнозом коронавірусна хвороба. Це люди, стан яких середнього та важкого ступеню. У зоні ризику зараження знаходяться в першу чергу медики, адже вони постійно контактують із хворими. Відтак потребують якісних засобів індивідуального захисту. Благодійники передали для лікарів Хмельницької інфекційної лікарні спеціальні костюми. Найголовніше – це забезпечити медичний персонал захистом, який наразі держава не спромоглася ще за весь цей час пандемії забезпечити. І друге – це ми привезли пульсоксиметри від фонду Петра Порошенка «Європейської солідарності». Крім захисних костюмів, для медиків інфекційної лікарні передали і 25 пульсоксиметрів. Цей прилад дозволяє вимірювати рівень кисню в крові, відтак лікарі мають можливість діагностувати коронавірусну хворобу на ранніх стадіях. Дуже потребуємо засобів захисту. Наразі, так як ми рахували, десь маємо їх орієнтовно на місяць запасу, але за тими вимогами, які дає МОЗ, має бути хоча б на 3 місяці запасу. От, ми потихеньку стараємося їх поповнювати, але дуже вдячні всім тим, хто нам допомагає. Нині у реанімаційному відділенні Хмельницької інфекційної лікарні перебувають 7 пацієнтів. За словами Нінель Марцонь, багато хворих із Кам'янця-Подільського та району Нетішина-Старокостянтинова. Медикам доводиться працювати у напруженому режимі. Сформовано 6 бригад, котрі надають допомогу хворим на коронавірус. Однак гостро відчувається нестача молодшого та середнього медичного персоналу. Дуже гостро ми відчуваємо недостачу середнього і молодшого медперсоналу, особливо середнього медперсоналу. Немає на поверх 2 медсестри, є 1 медсестра. Навантаження шалене, дуже велике. Працювати у стаціонарних відділеннях, де лікують людей, котрі хворі на коронавірусну інфекцію, медики повинні лише у сертифікованих засобах індивідуального захисту. Такі благодійники передали хмельницьким лікарям, а також відвезли до Кам'янець-Подільської міської лікарні та тамтешнього перинатального центру. Найближчим часом засоби захисту отримують у Славуті, Старокостянтинові та Нетішині. Найнеобхідніші речі доставляються сьогодні в Хмельницьку область, поки в Києві влада не може навіть нормально розпочати медичні закупівлі через 5 місяців після початку 2020 року. І незважаючи на це, людям треба допомагати, тому волонтери, меценати, фонди, доводиться допомагати, як можемо. Тетяна Очеретнюк, Ігор Павлюк, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.